Це шпон, з якого на Оржівському одеку склеюють фанеру. Її чекають у 30 країнах світу, а це означає, що буде зарплата та усі гарантовані соцвиплати. Ми працюємо на повну потужність, зарплата у нас завжди вчасно, аванс і зарплата завжди вчасно. Аби так було завжди, підприємство повинно мати запаси сировини. Це вільха та береза. Цієї деревини треба не менше, ніж 600 метрів кубічних на добу. П'ятиденний запас всього. Це для такого підприємства досить мало. Сировини, фанерної сировини на Україні, вона в дефіциті рахується. І із-за того, напевно, є напруженість. Сировиновиробничники купують на спецаукціонах у Києві. Однак через високий попит її не завжди вистачає. Так і цього разу. До того, що гріха таїти, продати сировину на експорт вигідніше, бо дорожче. Тому лісівники закликають переробників знайти золоту цінову середину, аби забезпечити місцевих виробників сировиною. Звичайно, що ціна хотілося б для лісівників, щоб вона мала трошки вищу на хоча б на 1 гривень, тому що ви розумієте, що всі питання, які стосуються погашення затрат на лісове господарство, на охорону лісу від браконьєрів, лісокрадів, від пожеж і створення нових лісових насаджень, йдуть за рахунок підприємств, які реалізовують цю сировину. Однак не одна ціна є каменем спотикання. Через затяжні дощі лісівники поки не можуть налагодити постійну заготівлю лісу. Питання залишків сировини надзвичайно важливе, тому що вони працюють постійно, у них є гарно налагоджений збут. Ми вже провели попередню розмову з лісниками, лісники сказали, що підтримують цьому питанні і ОДИК буде забезпечений сировиною нормально. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».